Сюди приїхали. І тут такі кемсайси є. Ну, місця там, де можна заїхати ми трейлерами і відпочивати. А далі там палатками. А наше місце зразу на першому. Ніби на першій лінії чи як. А ми гуляємо. Хтось засинає. Так, ми приїхали. Взяла кавоварку. Все взяла. Доця, кажи привіт. Це наше місце тут. Затишне тут останнє місце в нас виходить. І зразу вид на озеро. Зразу же виходиш на озеро. Сюди гамак повісим, даді? Не зразу, а відразу. Хорошо. Доця, ти куди? Кудись доця вже пішла, треба ловити. Іди сюди. Ні, хорошо, тільки що не можна машиною під'їхати, бо тут нема заїзду. А так наше саме останнє місце. Красота. Доця. Доця. Що ж, камушки пішли. Ход. Яке красиве небо. Ох. Там десь іде дощик, напевно. А ми граємося в пісочку. І оце наше місце. Наша палатка, вже костер горить. Діма! А, ти що, там пиво п'єш? Краса. Дуже мілко. Ну, ми воду не любимо, так, да, сонечко? Не любимо воду, так що воду ми не ліземо. Пісочок, сип пісочок. Яка краса, сонце якраз сідає. Що, наш зонтик треба забрати? Шашличок Діма пожарив. Коснюшечка. Тут у нас полуполадка. Ігрова зона. А це наша палатка. Зараз закинемо ще матрас туди. І тут у нас я зробила шторку. І там стоїть манежик. Там буде спати мала, щоб вона ніби в окремій комнаті. Красота. От ми приїхали. Катались. Красиво сідає сонце. Вставай. Ручки грязні. Ой-ой-ой. Вставай.
що в нас тут останнє місце. До речі, я вже розстелила малі. Тут потрібно спати. Це наш спальник. Там навіть підстелено, подушки, спальник. А тут я повісила одіялко. І тут у нас віддільна кімната дитяча. Тут вже лежить одіялко, і ми ще зараз чехольчик малу положимо. І готово. І не видно, де тато з мамою. Ха-ха-ха.